Як розповісти світу про привабливість туристичної України та викликати зацікавленість іноземних туристів? Відповіді на це запитання містяться у колективній монографії, котру протягом року розробляли екологи та краєзнавці з усієї Європи. Нашу країну в міжнародному проєкті розвитку туризму, рекреації та співробітництва в ЄС представляє Миколаївщина. Олена Обозна – кандидат економічних наук. Жінка більше року вивчає туристичні можливості нашого регіону, які зможуть зацікавити закордонних туристів. Мої дослідження були в рамках екологічного іменно туризму, як в Україні, так і у нас на Миколаївщині. Первое, что необходимо, я обратила внимание, это на то, что туристическая отрасль сейчас развивается очень бурно, особенно в Николаеве. Вот. И для этого есть все предпосылки. Миколаївщина має потужний рекреаційний потенціал. Це і ландшафтні регіональні парки, заповідники, екологічні стежки, культурні пам'ятники. С одной стороны, это бизнес, то есть развитие и внедрение капиталов, инвестиций, а с другой стороны это охрана природы, самое главное экология и тому подобное. Поэтому должны включиться в программу не только экономисты государственного уровня, но и экологи в том числе. До участі в проєкті долучилися студенти третього курсу кафедри менеджменту Університету культури. Вони додали до монограми своє бачення розвитку туризму на Миколаївщині. Ну, я сравнював свою область і Миколаївську, я з Кіровограда. Ну і написав, як я це все бачу, про дороги, про мости. Навіть в Чорнобилі наладили туризм, а в областях не можуть наладити. Участь у проєкті передбачає розробку державних та регіональних програм із розвитку екологічного туризму. Щоправда, носитимуть вони рекомендаційний характер. Наталія Якобсон, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.